Брехня та фарс. Так характеризує псевдореферендум директор агенції регіонального розвитку Запорізької області Аскат Ашурбеков. Це було просто необхідність якась показати, що щось відбулося, потім назвати його референдумом і сказати, що от більша частина людей, там 90%, вони за так звані члени комісії, вони ходили в супроводі військових, всі місця для голосування також були з людьми з автоматами. Тобто фактично це в прямому сенсі було волевиявлення, знову ж таки в лапках, під дулами автоматів. Людям важко було якимось чином там уникнути голосування, тому що ходили там по домам, по квартирам. Окупанти навмисно створюють у Токмаці гуманітарну кризу. За словами Аскада Ашурбекова, щоб змусити людей співпрацювати та брати допомогу від ворога. Рівень життя падає, якісь економічних процесів практично не відбувається. Сьогодні, знову ж таки, новація – це прирівнювання курсу гривні до курсу рубля один к одному. Хоча ми знаємо, що реальний курс – це 1 до 2,5 на користь української гривні. Є принципова, скажімо, позиція – не допускати українську гуманітарну допомогу. Знову ж таки, а там вже серед мешканців тимчасово окупованих територій, там інші діють пропагандистські наративи, що про вас забули і вам ніхто цю гуманітарну допомогу не відправляє. Подібна ситуація нині і в тимчасово окупованому Бердянську. У місті залишилось 30% населення. І навіть якісь крихітні адресні так звані посилки ми не маємо змоги відправляти зовсім. Тобто у Васильівці все відбирається, викидується. Тобто нічого ми звідси не можемо до них направити. Там виключно російські товари на ринку дуже дорого все коштує. Наприклад, гель для душу коштує 650 гривень. Це ж для чого робиться? Примушують йти за соціальними виплатами та на роботу до окупантів та брати гроші рублями. Псевдореферендум у Бердянську відбувався вже за знайомим сценарієм – погрози, шантаж та залякування, розповідає Вікторія Галіцина. Погрожували навіть виселяти з будинків, якщо люди відмовлялись голосувати. Тобто було все. Та й насамперед, коли перед тобою стоїть два чоловіка з автоматами, це дуже лячно. Поквартирний обход були ділянки навіть на продуктовому ринку. Була ділянка навіть у сесійному залі Бердянського виконкому. Єдине, що окупанти отримали від бердянців насправді, так це зачинені двері перед колаборантами, автоматчиками з урнами та абсолютно відмову брати участь у цьому фейковому виявленні. Проте навіть якщо б з міста виїхали всі мешканці, расисти б все одно намалювали потрібні їм цифри. Виїхати на підконтрольну Україною територію наразі надскладно, розповів Аскат Ашурбеков. Вони щодня вводять нові норми, які дуже, скажімо так, ускладнюють виїзд. Сьогодні там потрібно там реєструватися в так званих комендатурах. Це може займати там тиждень або два тижні. Повинно писатися все про всіх родичів, які там є на підконтрольній території, на непідконтрольній території, їх політичні вподобання і інші речі. Ну тобто, фактично, там, щоб людині виїхати, повинні пройти дуже великий час. Все це робиться, аби максимально загальмувати відтік людей. Тобто є завдання зробити картинку, що люди не виїжджають, тому що їм комфортно жити на окупованій території. У нас все добре, все нормально, ніхто не виїжджає. Але фактично там закулісно робиться все, щоб людина фізично не могла виїхати. Людей насильно забирали з роботи, громадських місць. За сутки останні виїхало з Бердянського лише 8 людей. Так, тому що окупанти блокують виїзд українців на підконтрольну територію. Окупанти змушують перед виїздом заповнювати так звану заяву, у якої українці повинні вказувати безліч своїх особистих даних та даних своїх рідних. Альона Анталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.